У середу в міському палаці культури було надзвичайно людно. 3 квітня тут проходив бал чемпіонів, традиційний для Чернігова захід, під час якого кращим атлетам нашого краю вручають спортивний аналог Оскару. Крім номінації «Кращий спортсмен» з олімпійських видів, неолімпійських, паралімпійських, дефлімпійців, «Кращий тренер» в даних видах спорту, «Кращий меценат», «Олімпійська надія» за відданість спорту, спортивна легенда. У нас в цьому році є ще нова номінація «Прорив року». У холі палацу, куди не кинь оком, всюди зірки. Біатлоністи, легкоатлети, стрільці. І в кожного за плечима цілий список перемог. Зараз ми прилетіли з португальських зборів. Достатньо дуже добре підготовилися ми там. Ми плануємо в кінці сентября місяця участвувати в 5 мірів в Дохі. Ну і через Доху ми проходимо на Олімпіаду вже. Цей рік у мене пройшов трішки вдома з паузою від тренувань. Єдине, що я участвував на чемпіонаті України, там теж виграв всі три дисципліни. І буду з цього сезону, з травня місяця, вже з командою готуватися далі серйозно до наступних перемог і золотих медалей. У 2018 году у нас був чемпіонат Європи, откуда я привезла медаль, і чемпіонат мира. Тож ми зайняли командою 2-2 місце, і личне було 3-е. Вот, чемпіонат мира проходив в Кореї. А буквально неділю назад я приїхала з чемпіонату Європи, привезла 5 медалей з рекордом Європи. В першу чергу свої нагороди отримують справжні легенди чернігівського спорту. Перша призерка Олімпійських ігор Незалежної України Валентина Цербе-Несіна, а також Дмитро Пиріжок та Микола Нак. У новій номінації «Прорив року» перемагає футбольний клуб «Десна» за вихід до прем'єр-ліги. Я хочу поблагодарити всіх, хто підтримував команду всі ці роки за виступлення в другій лізі, першій лізі, тепер вже в прем'єр-лізі. Спасибо болельщикам, спортсменам всем за поддержание команды. Всього бал чемпіонів передбачає 13 номінацій, причому у кожній можуть бути одразу кілька переможців, якщо їхні спортивні заслуги однаково помітні. Після нагородження виступили танцювальні колективи Чернігова та області. Чемпіонка світу з кулькової стрільби чернігівка Олена Костевич визнана найкращою спортсменкою 2018 року. Про це інформує Національний олімпійський комітет України. 30 березня проходила 13-та всеукраїнська урочиста церемонія «Герої спортивного року 2018», де й роздавали спортивних Оскарів. Також дует стрілків Олена Костевич, Олег Омельчук – бронзові призери чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Володарі світового рекорду визнані як найкраща команда року. 300 учасників взяли участь в обласних змаганнях з рукопашного бою, що проходили в приміщенні Федерації рукопашного бою Чернігівської області. Спортсмени поділені за віком та вагою. 6 квітня відбувся перший день змагань в категорії «Легкий контакт». Сергій Козир розповідає, що цей чемпіонат – заключний етап року. Для того, щоб відбратися на всеукраїнський чемпіонат, потрібно війти в тройку призерів. Вот. Ну, это не основной показатель, поскольку нужно быть в процессе года выступать на соревнованиях и показывать хороший уровень подготовки. Володимир займається рукопашним боєм вже 6 років. Каже, що найважливіше у цьому виді спорту – це фізична підготовка, адже бій на татамі дуже виснажливий. Ти тренуєшся для того, щоб вигравати бої? Є такі фанати папи, які стараються їздити, підтримувати команду. Не тільки своїх дітей, але й всю команду. Тренерам допомагаємо, стараємося, якщо можемо. Але важливою складовою також є техніка та психологія, розповідає Іван Важко. Він займається рукопашним боєм вже 8 років. Треба вміти подратися правильно і зрозуміти, як уйти, як підняти, як ударити, куди ударити. Ганна Пузирна – учасниця змагань. Вона закликає дівчат вивчати бойові мистецтва, адже в такі неспокійні часи важливо вміти постояти за себе. Коли мене багато обіжали, і я хотіла давати відпор, і мене папа записав на секцію.
7 квітня змагання з рукопашного бою продовжиться, але вже у категорії «Дозований контакт». Усі спортсмени, що посіли перше, друге та третє місця, поїдуть на чемпіонат України з рукопашного бою, який проходитиме з 17 по 19 травня в місті Київ.